У Бориспільському суді сьогодні відбулося чергове засідання у справі щодо позову народного депутата Андрія Геруса до лідера радикальної партії Олега Ляшка. Власне, зараз маємо змогу послухати саме Олега Ляшка. Матеріали справи. І саме початку, починаючи від того, коли минулого року порушили кримінальне провадження по сфальсифікованих підставах, хотіли в тюрму мене посадити, тепер намагаються обмежити мої конституційні права на захист, тому що вони виконують політичне замовлення. Сфальсифіковано проти мене, за командою колишнього генерального прокурора Рябошапки, кримінальна справа політично мотивована. Ми боремося проти того, щоб Україну знищували економічно, енергетично, щоб українців не забирали роботу. А прокурори використовуються як інструменти політичної боротьби і стоять на боці тих, хто знищує Україну, хто забирає в українців роботу і зарплату. Сьогодні в результаті цієї політики, проти якої ми боремося, сотні тисяч українців побираються, жебракують, не мають ніде відпочити, ні за що дітей прогодувати. А вони тратять, прокурори, народні гроші, щоб фальсифікувати проти мене кримінальну справу. Замість того, щоб притягувати до відповідальності і посадити на лаву підсудних Геруса, голову НКРЄКП, Тарасюка, інших їхніх подєльників, які в результаті своїх дій привели проти диверсії, до диверсії проти української енергетичної незалежності і економічної незалежності. Наша мета – це енергетична незалежність України, це відновлення економіки і щоб українці працювали в рідній країні. Ті, хто фальсифікує проти нас кримінальну справу, мають протилежну мету, щоб українці були бідними, щоб українська економіка була слабкою і щоб Україна була повністю енергонезалежною. Провідник цього завдання в Україні – російський агент Андрій Герус, через якого тричі переносили судове засідання. Тому що українські шахтарі не мають за що годувати свою сім'ю, а Герус і його подєльники жирують на найдорожніших курортах світу. І цей Герус потім нападає на журналістку, вириває в неї посвідчення за те, що вона показує його розкішний спосіб життя. І ні прокурори, ні НАБУ, ні ДБР, ні Генпрокуратура, ніхто навіть не відреагували на напад на журналістка, на журналіста, на те, що Герус відпочиває на найрозкішніших курортах. Ніхто не питає, за які гроші відпочивають, де взяли ці гроші. Я знаю, де вони взяли ці гроші. Вони вкрали ці гроші у шахтарів, в енергетиків, кожного українського робітника. Украли ці гроші і жирують на ці гроші. Тому ми боремося проти цієї несправедливості. І я абсолютно впевнений, що ми доб'ємося. На превеликий жаль, нам треба доводити в цій країні, в моїй рідній країні, на жаль, треба доводити очевидні речі, що сильна економіка – це те, що треба країні. Що люди з роботою і зарплатою – це те, що треба країні. Що енергетична незалежність – це те, що має мати українська держава. Ми повинні в судах доводити ці речі. Хоча це має бути політикою держави і влади. Це повинно бути очевидно для кожного, хто приходить до влади. Що сильна українська економіка, енергетична незалежність, достойні зарплати людей – це ключ до успіху, ключ до подолання бідності і ключ до того, щоб країна була сильна. А нас за цю політику боротьби проти бідності, боротьби за енергонезалежність, за економічну незалежність країни, нас судять і фальсифікують проти нас кримінальні справи. Ну, чорт знає що. Просто на голову не налазить, як таке може бути. І ми проводимо, Бог знає скільки судових засідань, уже рік фальсифікують справу, замість того, щоб притягувати до відповідальності тих, хто обікрав українців. І запитання до адвоката. Скажіть, будь ласка, що означає сьогоднішнє рішення? Те, що вас не будуть обмежувати у терміні, скільки можна знайомитися зі справою, і наступні засідання це вже по суті будуть розглядати справу? Так, сьогодні прокуратура намагалася обмежити сторону захисту в строках ознайомлення, але суд їм відмовив в даному клопотанні. Друге, що хочу зазначити, сама прокуратура в судовому засіданні декілька разів наголосила на тому, що вони бажають якнайшвидше направити обвинувальний акт до суду. І це нам дає підстави вважати те, що вони бажають зараз нас обмежити, щоб ми не ознайомились, якнайшвидше направити справу, щоб були порушені всі наші права. І ми вважаємо, що, можливо, це пов'язане безпосередньо з виборами нашого клієнта. Політично мотивовані дії.
Ми боремося за Україну, вони борються проти України. Ми хочемо, щоб Україна була сильна, вони роблять все для того, щоб Україна була слабка. Ми боремося за енергонезалежність, а вони за повну енергетичну залежність країни і за здачу її під Москву. І ми не дамо їм цього зробити, навіть якщо вони мені будуть погрожувати тюрмами і судами. Ми будемо боротися для того, щоб Україна була сильна, енергонезалежна і щоб українці працювали в рідній країні, а не через цих ворогів, які сьогодні керують енергетикою і керують при владі, вони прирікають українців на бідність. Всі, хто проти українців і знищує робочі місця українців, це мої вороги. І ми будемо проти них боротися. Дякую вам.